Вітаю всіх. Сьогодні у нас відео, яке досить давно вже люди питають, що воно було. Це відео повинно допомогти на місцях керівникам, також людям, хто бере ініціативу в свої руки. Це теж вітається, щоб краще розуміти структуру організації, яку вони будують. Повторюю, цю організацію будує не Рустам Ташбаєв з кабіни Трако. Цю організацію будує українська нація на основі рішень першого національного українського конгресу, який, ви пам'ятаєте, було море критики. Всі вчили, як правильно треба вести революційну боротьбу. І всі, як я розумію, на своєму власному прикладі демонстрували, які результати треба добиватися. Да? Тобто це просто смішно слухати всі ці нафталінові організації фейкові, які лише поздоровлюють одне одного з річницею якоюсь черговою. А люди продовжують гинути, діти продовжують мучитися. Старенькі, і не тільки старенькі люди, продовжують жити в злиднях. Отже, що треба знати командиру легіону, що треба знати командиру загону, що треба знати командиру куреню. Те, що я тільки що назвав, це є підрозділи Української національної армії. Легіон є об'єднанням декількох областей. Всього на території України 5 легіонів створюються, буде створено, і вони будуть діяти. Для чого це робиться? Багато людей питає, от на що це робити, зараз їх перепишуть, зараз їх там візьмуть на олівець, спецслужби якісь, все таке інше. Друзі, ті, хто з вас активний, ті, хто з вас веде будь-яку громадську діяльність, повторюю, будь-яку, вас давно вже переписали. Ті, хто з вас навіть сидить на дивані і ставить лайки, наприклад, під коментами в Фейсбуці, де пишеться, що треба залісника покарати, тільки те, що ви лайк поставили під цим коментом, ви вже на учоті, якщо можна це так назвати. Сидить там спеціальна така тьотя в приміщенні Служби безпеки України, сидить за ваші гроші, ви їй сплачуєте зарплату, і вона вас там реєструє, хто з вас поставив лайк, на кого треба звертати увагу. Тому будь ласка, не несіть маячні, тому що багато маячні призвело до того, що зараз відбувається в Україні. Те, що відбувається в Україні, це результат маячні, це результат розумового обмеження багатьох людей, який був системно прищеплений нації. Легіон – це об'єднання декількох областей, як правило, по територіальному, за територіальною ознакою. В області створюється загон. І ставиться командир загону. Командир загону – це приблизно відповідає званню полковника в регулярній армії. Тобто керівник обласного загону є такого рангу, має військове звання. Далі, в райцентрах створюються курені. Курені об'єднують сотні, чоти, все, що по селам, все, що по іншим місцям. В райцентрах створюються курені. Повторюю, в райцентрах курені, в обласних центрах загони і легіони лише за територіальною ознакою
об'єднують декілька загонів, декілька областей. Я хочу вам повторити зараз територіальну ознаку згідно статуту, для того, щоб ви знали, хто до кого відноситься. Давайте я почну читати вам статут Української національної або Народної армії. І в текстовому режимі потім це все буде опубліковано. На даний момент в текстовому режимі опубліковано лише частину статута, яка називається «Кодекс честі». Частина перша, загальні засади, пункт 1.1. УНА є українською національною незалежною парамілітарною організацією армією Народного резерву. Пункт 1.2. Створення УНА є наслідком рішень Першого національного українського конгресу по забезпеченню захисту національних інтересів та протидії процесам геноциду народу України. Пункт 1.3. УНА складається з трьох головних категорій підрозділів. А. Бойові, червоні ознаки на чорному фоні. Б. Штабні, підтримка та забезпечення, жовті та зелені ознаки на чорному фоні. В. Благодійні та громадської діяльності, блакитні ознаки на чорному фоні. Пункт 1.4. УНА є монолітним орденом братів та сестер, що є носіями та виконавцями Кодексу честі та інших положень даного уставу. Пункт 1.5. УНА є організацією повністю вільною від брехні. Пункт 1.6. Напад або ворожі дії по відношенню до будь-якого члена організації вважаються нападом або ворожими діями по відношенню до усієї організації, і наслідком може бути каральна дія. Пункт 1.7. Долучаючись до лав УНА і приймаючи присягу, кожен член організації розуміє і підтримує політику невідворотності фізичного покарання за зраду, шпигунство і саботаж. На цей пункт я хочу звернути вашу увагу. Цим пунктом статут або програмне забезпечення, якщо можна так сказати, організації нашої відрізняється від інших течій партій. Я не впевнений відносно правого сектору. В них є свої, наскільки я пам'ятаю, дисциплінарні дії. Ну, наприклад, такі об'єднання, як «Свобода», там прийшов в партію, кажеш гарні речі, дуже патріотичні, потім отримуєш посаду, отримуєш шматочок влади, починаєш красти, і тебе ганебно, з тобою ганебно прощаються, кажучи, ти зрадник, ми з тобою прощаємось. І все. Ні, вона такого не буде. Вона буде, повторю, фізичне покарання за зраду. Ступінь цього покарання буде приймати суд честі. Частина друга. Організаційна структура. Пункт 2.1. Українська національна народна армія формується для захисту територіальної цілісності та державності України, прав та свобод українських громадян, задекларованих Конституцією України та міжнародними законами, і складається за територіальною ознакою з 5 легіонів. Перший легіон УНА – Захід, штаб у місті Львів. Другий легіон УНА – Центр, штаб у місті Київ. Третій легіон УНА – Схід, штаб у місті Дніпро. Четвертий легіон УНА – Південь, штаб у місті Одеса. П'ятий легіон УНА – Північний Схід, штаб у місті Харків. Пункт 2.2. Юрисдикції легіонів складаються наступним чином. А. Перший легіон – Захід, штаб Львів. В юрисдикцію цього легіону входять наступні області, де треба буде створювати загони і ставити командирів загонів з відповідними штабами. Ужгород, Львів, Івано-Франківськ, Луцьк, Тернопіль, Чернівці, Рівне, Хмельницьке.
Другий легіон. Центр, штаб Київ. Юрисдикція Житомир, Київ, Вінниця, Черкаси, Кропивницький. Зараз ідуть, скажімо так, роздуми відносно того, щоб віднести Чернігів та Чернігівську область також до другого легіону для зручності. Бо на даний момент Чернігів відноситься до 5-го легіону, Північний Схід. Третій легіон, Схід, штаб Дніпрі. Юрисдикція Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Дніпро. Четвертий легіон, Південь, штаб Одеса. Юрисдикція Сімферополь, як адміністративна столиця Криму, Херсон, Миколаїв, Одеса. П'ятий легіон, Північний Схід, штаб Харків. Юрисдикція Харків, Суми, Полтава, Чернігів. Повторюю, Чернігів зараз буде прийматися рішення, чи відійде від 5-го легіону і буде підпорядковуватися 2-му. Юрисдикція, пункт 2.3. Юрисдикція розповсюджується на відповідну обласну адміністративну територію відповідного обласного центру або центру автономії. Юрисдикція, наприклад, 3-го легіону в штабі в Дніпрі розповсюджується на всі території Донецької та Луганської областей, як окуповані, так і не окуповані. Це повинні всі розуміти. Юрисдикція 4-го легіону в штабі в Одесі розповсюджується на окупований Крим. Хто це не розуміє? І це є юрисдикція цього легіону, і легіон може планувати і виконувати дії там. Звісно, що це буде вже прямі ворожнечі дії по відношенню до окупаційної російської влади на цих територіях. До складу УНА в кожному легіоні входять наступні підрозділи. І це пункт 2.4 і підпункт А. Підпункт А – це бойові. Бойові підрозділи мають відзнаки. Це червоні нашивки та червоний кант на чорному фоні з наступними військовими рангами, щоб всі розуміли, які існують звання. Потім це все буде публікуватися з візуальною графікою, де можна все це буде побачити. Ми придумуємо, як нам роздрукувати та розповсюдити статут Української національної армії. Наступні ранги є в бойових підрозділах. Рекрут – це перші 90 днів тренування. Стрілець або легіонер в небойових підрозділах – це рядовий. Ройовий, командир рою, відділення, 3-5 стрільців. Це еквівалент сержантського звання в регулярній армії. Чотовий, командир чоти, взводу, 30 стрільців. Це еквівалент лейтенантського звання, це вже молодший офіцер. Сотений, командир сотні, роти, 100-120 стрільців. Це вже еквівалент звання регулярної армії, капітан. Курінний, командир куреню батальйону, 200-400 стрільців. Це еквівалент звання майор. Командир загону, загін, полк, 1200-2000 стрільців. Полковник, еквівалент полковника. Командир групи, група, дивізія, 2400-6000 стрільців. Еквівалент генерал-майора. Краєвий командир, край, корпус, 10 тисяч і більше стрільців, еквівалент генерал-лейтенанта. І головний командир УНА, очільник усіх легіонів, генерал України. Звання всі взяти і повністю мімікують звання Української повстанської армії зразка 1943-44 років. Пункт А1. Бунчужні, що є очільниками оперативно-тактичного планування відповідного штабу, мають відповідне командиру звання, але жовті відзнаки на чорному фоні червоний кант. Це в бойових підрозділах. Начальник штабу має нашивки військового звання
такі ж самі, як командир, тобто в нього таке ж саме звання, але жовтого кольору. Весь особистий склад бойових підрозділів має червоний кант на петлицях та елементах однострою. Це був пункт А2. Пункт А3. Чергові та позачергові військові звання присвоюються головним командиром УНА, крайовим командиром чи командиром групи за поданням командирів відповідних підрозділів або за власною ініціативою, за умови, що вони нижче звання командира, що оголошує надання звання в наказі. При цьому звання головного командира УНА та крайового командира надаються та затверджуються виключно рішеннями чергового Національного українського конгресу. Звання командира групи може бути надано, але остаточне затвердження по результатам діяльності здійсняє черговий Національний український конгрес. Пункт А4. В посяденному та парадному одностроях петлиця з військовим званням розміщується на правій кляпі коміра. Нашивки на передліктю лівого рукава. На лівій кляпі коміра розташована петлиця з римською цифрою номера легіона. Закордонні частини будуть мати римську букву F – foreign, тобто закордонне. Яке кольорове кодування відбувається, щоб можна було розуміти, до якого підрозділу люди відносяться, то пункт Б – служба безпеки, СБ, червоні нашивки, чорний кант. Фінансова служба, ФС, зелені нашивки, блакитний кант. Благодійний корпус, блакитні нашивки, жовтий кант. Служби людських ресурсів, СЛР, зелені нашивки, жовтий кант. Нашивки – це звання, кант – це окантовка петлиці. Медична служба, зелені нашивки, рожевий кант. Служба матеріальних ресурсів та логістики, зелені нашивки, червоний кант. Корпус інженерів, мурашки, блакитні нашивки, червоний кант. Департамент освіти, блакитні нашивки, блакитний кант. Пункт 2.5. Після призначення черговим Національним українським конгресом одного з крайових командирів, очільника легіону, головним командиром УНА, навколо нього формується генеральний штаб з усіма службами, вказаними в статті 2.4. Тобто служба безпеки, повторюю, головний штаб УНА, який ще буде формуватися після того, як Конгрес обере головнокомандуюча УНА, і кожний штаб легіону, їх 5, повинен мати наступні служби. Повторюю, служба безпеки, бойові підрозділи, служба безпеки, фінансова служба, благодійний корпус, служба людських ресурсів, медична служба, служби матеріальних ресурсів та логістики, корпус інженерів і департамент освіти. Пункт 2.6. Штаб легіону формується і складається з очільниками усіх підрозділів, вказаних у статті 2.4, тобто те, що я тільки що перечислив вам, та їх бунчужних, ад'ютантів тощо. Пункт 2.7. Штаб загону, обласний центр, складається як мінімум з бойового, служби безпеки, фінансового, медичного підрозділів, благодійного корпусу та СМРЛ, служби матеріальних ресурсів та логістики. Пункт 2.8. Штаб куреню, районний центр, складається як мінімум з бойового, служби безпеки та фінансового підрозділів. Пункт 2.9. Штаби підрозділів менше куреня повинні як мінімум складатися з командира, червоні нашивки, бунчужного, жовті нашивки та писаря, зелені нашивки. Частина 3. Фінансування. З приводу фінансування, я хочу одразу вам сказати, що організація, яку ми створюємо, не терпить халявщиків, так званих професійних революціонерів і інших шукачів матеріальної вигоди на людському горі.
Наша організація є самодостатньою, тому що вона складається з самодостатніх людей. Від уплати членських внесків звільнено лише окремі підрозділи розвідки для того, щоб не можна було до них ніяк докопатися, ніяких слідів їх зв'язку з нами, щоб не було. І окремі, повторюю, командири, які або посадовці, хто завгодно, можуть бути звільнені від уплати членських внесків, якщо ця людина 100% віддає себе діяльності. І ця діяльність є корисною, вона є активною, вона є такою, що і справді людині просто немає ніякого сенсу іти шукати якусь роботу, щоб мати додатковий доход. Наприклад, я не є навіть в такому становищі. У мене є робота, з якої я сплачую внески. Далі, розмови про гроші. Бо багато людей, я бачу, чомусь вирішили, що за гроші діаспори вони зараз повдягаються в красиву форму, будуть там крокувати вулицями України, да, і відчувати себе частиною якоїсь великої організації. Цього не буде. Форма, дизайн форми закінчується і буде представлено. Форма буде три види: посяденна, бойова і тренувальна, і парадна. Форма купляється також, як це робиться в морській піхоті Сполучених Штатів Америки, як це робиться в армії Сполучених Штатів Америки. Купляється форма за свої гроші, хто цього не знає. Шиється за свої гроші. І організація фінансується з членських внесків членів організації. Ніяких чупа-чупців, ніякого дядечки або помічника депутата, або депутата, або ще якусь такий, що ці пальці веєром, чи до чого ви звикли, що він з'являється і відстягує капусту і каже, що треба робити. Нічого цього в нашій організації немає і бути не може. Тому, якщо ви не є очільником фінансової служби, наприклад, Миколаївського загону, пан Ігор Блажко, я прошу вас про гроші нічого не казати, бо це до вас не має абсолютно ніякого відношення, особливо про гроші діаспори. В кого є питання з приводу GoFundMe? Цей акаунт було закрито за того, що було багато скарг на клепів з тим, що це шахрайство. Вони закрили гроші, майже 4 тисячі доларів, було трошки вище, але останній внесок у розмірі 150 доларів людині повернули, коли закрили цей акаунт. Ці гроші є, ці гроші збиралися на заставу, хто це не розуміє, на внесок кандидата в президенти України Івана Бубенчика. Ці гроші буде перераховано, здається, там 3880 доларів, ну, 82. Ну, ми округлимо це до 4. Ці 4 тисячі доларів буде переведено на рахунок кандидата в президенти Івана Бубенчика, спеціальний рахунок, який згідно українського законодавства буде відкрито, на який будуть збиратися кошти на його заставу та також предвиборчу діяльність. Будь ласка, пані Дашкевич, я прошу вас не розповсюджуватися про гроші, не згадувати про гроші, і взагалі я не розумію, яке відношення ви навіть не є учасником руху, наскільки я знаю, ви просто підтримуєте Івана Бубенчика. Будь ласка, Івана Бубенчика може підтримувати будь-хто, але це не дає права комусь постійно казати про гроші або піднімати теми, коли вже ці гроші потраплять до нас чи ще щось. Насамперед, це були гроші діаспори. Вони потраплять, коли треба. Повторюю, ніхто про гроші не розмовляє. Якщо у когось, повторюю, є якісь підозри у тому, що відбувається саботаж, брехня, хтось щось краде, для цього є командири підрозділів, і для цього є
служба безпеки, очільника служби безпеки назначає, призначає командир відповідно підрозділу. Все. Всі ці балачки, які гроші, де гроші, їх бути не повинно. Все, що ви можете про гроші сказати, пані Тетяна Дашкевич або пан Ігор Блажко, ви можете сказати лише те, що я в цьому місяці заплатив 5% свого доходу у вигляді членських внесків в організацію. Оце ви можете пишатися цим, розмовляти про це. Я, наприклад, в цьому місяці заплатив $250 фонд організації. І цей фонд, хто не розуміє, це не є фондом Івана Бубенчика чи ще щось. У нас розвідка відбувається, нам треба люди, щоб їздили, когось спостерігали, щось робили. На це треба гроші. Хто це не розуміє. Добре? Тому підвожу підсумок. Про гроші, будь ласка, кому хочеться поговорити про гроші, розмовляйте про свої власні членські внески, скільки ви заплатили минулого місяця. Якщо вам нема що сказати, то може краще помовчати, будь ласка. І вишукувати афоризми, всі ці діла. Слухайте, ну я не хочу вже казати, скільки я зараз грошей заробляю. Но просто будь-яка розумна людина, коли собі уявить за ці 4 тисячі доларів, скільки лайна я повинен вислухати, то він скаже, ні-ні, Рустаму легше проїхати це з одного кінця в другий і покласти в карман 2 рази більше, ніж те, в чому його можуть звинувачувати. Тому, будь ласка. І хто там питає про альтернативні рахунки в Сполучених Штатах Америки, я вам чесно скажу, я не люблю займатися чужими грошами. Я не відчуваю себе навіть комфортно надавати свій особистий банківський рахунок на те, щоб туди збирати чиїсь гроші, потім їх треба передавати. Ця фінансова відповідальність, я ніколи, вона мені не подобалась. Я, коли знаю, що це мої гроші, я своїми грошами розпоряджуюсь. Коли це чужі гроші, я трошусь, щоб їх віддати вчасно, розумієте? Тому альтернативного рахунку на президентську кампанію в США немає на даний момент. Є рахунок, який я спеціально виділив для закордонних частин Української повстанської армії, для цієї діяльності. Він є, також є PayPal, якщо це цікавить. Щодо президентської кампанії, повторюю, повинен бути відкритий рахунок в Україні і гроші повинні йти в Україну. Таке законодавство. Нічого з цим не поробиш. Добре, повертаємося до статуту. Частина третя – фінансування. Пункт 3.1. УНА фінансує свою діяльність методом членських внесків особливого складу підрозділів. Зрозуміло, да? Самофінансування. Ніякий дядя не прийде, якийсь Тарута, якийсь Медведчук, або якийсь Ахметов чи Порошенко, і гроші на діяльність не дасть. Пункт 3.2. Фінансова скарбничка організації складається з оперативного фонду, благодійного фонду та фонду взаємодопомоги кредитної спілки. Пункт 3.3. Донати, що надходять ззовні організації, можуть бути використані виключно у благодійному фонді. Тобто для оперативної діяльності організації не приймаються, повторюю, ніякі внески ззовні організації, від якихось там благодетелів. Комусь хочеться допомогти організації. Якщо хтось це робить, гроші приймаються, але вони йдуть виключно у благодійний фонд. Вони не йдуть в бойовий, в оперативний або навіть в банк, тобто в кредитну спілку. Пункт 3.4. Члени організації вносять щомісячні внески в розмірі приблизно 5% свого прибутку за основним місцем роботи або комерційної діяльності. Кожний встановлює розмір свого внеску самостійно, в залежності від потреб та розміру сім'ї і фінансової ситуації. Пункт 3.5. Відповідальним за збір членських внесків та розподіл грошей між 3 фондами є начальник фінансової служби відповідного штабу.
у більш дрібних підрозділах за збір і передачу фінансів у відповідний штаб відповідальним є писар. Пункт 3.6. Членські внески розподіляються наступним чином. 3 п'ятих, тобто 60%, залишаються в скарбниці штабу легіону, загону або куреня. Ці гроші йдуть на щоденну діяльність підрозділів, вишкіл, навчання, придбання необхідних матеріалів. 1/5, тобто 20%, направляються у благодійний фонд відповідно легіону. Ці гроші не залишаються в курені або в загоні, або в більш дрібному підрозділі. Вони йдуть в благодійний фонд легіону. Ці гроші йдуть насамперед на фінансову, продуктову та фізичну допомогу сім'ям загиблих під час революції та війни за незалежність. Ми не очікуємо державу, ми не очікуємо рішень, ми повинні допомогти тим, хто віддав все, що в них було, за нашу свободу. Пункт В. 1/5, тобто інші 20%, направляються фонд взаємодопомоги, власну кредитну спілку, конвертується в тверду валюту і розміщується в одному з надійних банків західних країн. Кошти використовуються для надання безвідсоткової позики або інших форм фінансової допомоги членам організації в екстрених випадках. Рішення відносно надання допомоги приймається на рівні штабу відповідно легіону. Пункт 3.7. Контроль за рухом коштів та однакова відповідальність за будь-які порушення належить на відповідному командиру підрозділу, начальнику служби безпеки та начальнику фінансової служби при його штабі. Усі три здійснюють взаємоконтроль та звітують в окремі служби Генерального штабу. 3.8. Генеральний штаб та головний командир УНА звітують за відповідний фіскальний період черговому національному українському конгресу. Частина четверта. Ця частина є опублікованою вже, але я вам її прочитаю тим, хто не знайшов це на відповідному вебсайті. Кодекс честі легіонера УНА. Дуже важливо, будь ласка, запам'ятовуйте, вирізайте цей шматок відео або переписуйте, коли є така можливість. Кодекс честі легіонера УНА. Частина 4 статуту Української національної армії. Пункт 4.1. Кожний рекорд, вступаючи у лаву УНА, розуміє, що життя його докорінно змінюється, і він або вона зобов'язані насамперед позбавитися шкідливих звичок, інстинктів та лінії поведінки. УНА є організацією, де толерантність до брехні як головної причини занепаду країни та суспільства є нульовою. Маніпулювати, робити безапеляційні заяви з приводу якості інших, займатися з'ясуванням відносин, розповсюджувати плітки та чутки, звинувачувати когось, не маючи достатньо доказів, це все є різновидами брехні. І від брехні необхідно позбавитися для того, щоб мати право бути легіонером УНА. Брехня заважає, відволікає, саботує і знищує усі благородні ініціативи, паралізує конструктивний процес. За брехню рекрута або легіонера очікує ганебне вигнання з лав УНА. У випадку таких різновидів брехні, як зрада, шпигунство або саботаж, також фізичне покарання. Пункт 4.2. Членам організації суворо заборонено обговорювати особисті якості, недоліки та звички інших легіонерів, окрім випадків, коли проходить робоче обговорення з метою призначення на посаду чи присвоєння чергового або позачергового військового звання. Пункт 4.3. Ніхто не має права псувати настрій іншим лише тому, що сам не в настрої. Посмішка, доброзичливість, кредит довіри – це ознаки легіонера Української національної армії, воїна світла, що розбудовує нову сучасну Україну.
Його імідж є протилежністю тим дикуватим, агресивним, постійно злим людям, що напали на його країну. Пункт 4.5. Ніхто не має права звинувачувати когось у зраді, використовуючи для цього свої так звані докази. Для цього є професіонали в Службі безпеки. Якщо у вас є обґрунтовані підозри, ви зобов'язані звернутися в СБ. Можливо, зрада насправді має місце. І надзвичайно важливо, щоб зрадник не здогадувався про те, що його викрито. Поміркуйте над цим перед тим, як починати репетувати. Українська національна армія – серйозна парамілітарна організація сурової дисципліни, а не чергове з'ясування відносин під час мітингу або суперечок за право власності. Пункт 4.6. Легіонер завжди, у будь-який момент часу, пам'ятає, що Україна понад усе. Не власне его або нарцисизм. Не бажання усім доказати, який ти розумний. Не черга на звання або посаду. Не бажання щось зробити, попередньо не порадившись або не отримавши на це наказ. А саме Україна. Пункт 4.7. Легіонер завжди готовий надати допомогу своєму побратиму або посестрі. Легіонер ніколи не залишить свого товариша на призволяще або не перевірить додатково, що з товаришем усе гаразд. В однострої або під час неспокійної ситуації легіонери завжди залишаються як мінімум у двох, щоб збільшити шанси на гідний захист своєї честі та честі свого підрозділу. Пункт 4.8. Легіонеру суворо заборонено вживати алкоголь під час виконання служби або вдягнути в бойовий чи посяденний однострій. Це величезна неповага до самопожертви тих, хто під червоно-чорними штандартами віддав своє життя у боротьбі, котру ще не закінчено. Легіонер може вживати невеличку кількість алкоголю в парадному однострої виключно під час офіційних заходів під наглядом офіцерів вищого рангу. Робити це промірковано та скромно і ніколи не демонструвати ознаки алкогольного сп'яніння. Пункт 4.9. Легіонеру суворо заборонено вживати будь-які наркотичні речовини, окрім випадків медично-екстремальної ситуації, коли наркотичні речовини прописані та надаються кваліфікованим медичним персоналом. Пункт 4.10. Легіонерам різних статей не забороняється закохуватися одне в одного та мати особисті та інтимні стосунки поза часом виконання своїх обов'язків. Але при виникненні такої ситуації пара зобов'язана повідомити у службу людських ресурсів, яка повинна впевнитися в відсутності умов етичного конфлікту, пов'язаного з обов'язками легіонерів. У крайньому випадку можливі зміни сфери відповідальності одного з легіонерів. Це стандартна, сучасна корпоративна етика. Пункт 4.11. Легіонер з терплячістю та розумінням ставиться до політичних поглядів, що дещо відрізняються від його особистості. Правоту свою доказує аргументами та залізною логікою, а не обзиваннями та приниженнями опонента. Легіонер ніколи не забуває про те, що він чи вона після прийняття присяги та вступу в Українську національну армію більш не належить виключно собі чи своїм родичам, а належить Україні. І репрезентує собою українську політично-військову еліту, захисника українського народу, держави та культурних традицій. Пункт 4.12. Легіонер усвідомлює, що головна сила організації – це політична єдність. Вона досягається прозорістю мети та надзвичайною партійною та військовою дисципліною. Сила ланцюга встановлюється силою найслабішої ланки. Легіонер впевнився в тому, що ні він чи вона, ані соратники довкола не будуть цією найслабшою ланкою. Пункт 4.13. Легіонер в свій час прийняв рішення долучитися до лав УНА, тому що організація має за свою мету закінчити з ганебною ерою безкарності державних службовців в Україні. Тому легіонер затверджує свій цей принцип
власним прикладом і завжди готовий відповідати за свої дії перед судом честі Української національної армії. Пункт 4.14. При виникненні конфліктної ситуації всередині підрозділу легіонер спочатку завжди починає аналіз виникнення такої ситуації і свою роль в цьому процесі. Він питає спочатку з себе, чи зробив він чи вона усе, що було можливо, щоб запобігти виникненню такої ситуації. Якщо ні, то ніколи не запізно і не соромно вибачитись і розрядити обстановку. Якщо ж так, то тоді необхідно для початку звернутися у службу людських ресурсів відповідного штабу зі скаргою. В жодному випадку не намагатись когось поставити на місце самостійно. Завжди бажано розрядити обстановку одразу на місці або за допомогою служби людських ресурсів. Якщо ж справа на цьому не обмежиться, то участь в справі командира підрозділу може закінчитися дисциплінарними діями. І вони можуть також бути направлені проти вас. Про це завжди варто пам'ятати. Пункт 4.15. Під час носіння однострою легіонер усвідомлює, що він чи вона в очах інших людей є чимось набагато більшим, ніж сам. Тому зовнішній вигляд повинен бути охайним. Поведінка достойна однострою Української національної армії. Героїв, що в складі інших підрозділів національно-визвольної боротьби віддали своє життя за Україну і нашу свободу. Ви належите ордену воїнів світла. Не дозволяйте темряви отримувати над вами перемогу, навіть в окремих випадках. Поводьтеся гідно і зважено, не дозволяйте емоціям командувати розумом. Повинно бути навпаки. Останні положення уставу, вишкіл, освіта, вікові обмеження та відповідальність окремих командирів та посадовців, про це буде додатковий етер і додаткові публікації. Про що я хочу зараз сказати? Зараз багато людей є, які долучаються до підтримки Івана Бубенчика, але при цьому вони заявляють, що вони не є ташбаївцями, вони не належать руху. Звісно, вони не вступають в лави Української національної армії. І ці люди вважають за нормальне обговорювати за спиною інших людей їх якості, поведінку, давати їм оцінку, засуджувати їх. Я дуже прошу всіх учасників руху, цих людей спочатку попереджувати, а потім ізолювати і гнати куди подалі. Нас не цікавлять люди, які за спиною розводять плітки, чутки, обговорюють якості інших людей. Це люди є деструктивними по своїй природі. Для цих людей не є Україна понад усе, що б вони не казали і які б заяви вони не робили. Ці люди є залишками того бруду, тої темряви, яка оплутала, окутала Україну. Як повторюю, кого б вони не підтримували, які б вони патріотичні заяви не робили, треба любити Україну не словами, треба любити Україну діями. А любити Україну діями – це відрізнятися від тих мордорців, які напали на Україну, які насаджували десятиріччями, якщо не сторіччями, свої так звані етичні і етнічні цінності, в яких саме перше місце займає брехня. А плітки, чутки, засудження людей, оцінка інших людей, особливо не в очі, а за спиною, є різновидом брехні. Брехня нас не цікавить, брехня є нашим ворогом, і люди, які несуть собі брехню, значить є нашими ворогами. Оце наступив момент, коли моя толерантність є нульовою. І я повторюю, людей, які починають обговорювати не заходи, не дії, не ідеї, а інших людей, і причому це не відбувається якийсь суд честі або якесь засідання по вирішенню, кого призначити на яку посаду або надати яке звання,
будь ласка, цих людей спочатку попереджуєте, потім блокуєте і викидуєте з кола своїх друзів, з кола свого спілкування. І взагалі, не дай Боже, що вони будуть в Русі, і вже я мовчу, якщо вони будуть в Українській національній армії. Таким людям там не місто. Кому це не зрозуміло? На цьому я дякую за увагу і сподіваюсь, що для командирів вищої середньої ланки з цього теру буде досить багато зрозуміло, що треба створювати, як треба створювати, яким чином відбувається фінансова підтримка організації, яких людей треба знайти для відповідних служб. Всі ці служби на рівні штабу легіону треба створити і сприяти створенню штабів загонів по обласним центрам і куренів по районам. Іноді своєю особистою присутністю, своєю конкретно особистою діяльністю. Що ще? Це, в принципі, я думаю, все, що я хотів сьогодні вам викласти в цьому інструкційному відео, яке є якби допомогою до діяльності і до розбудови організації. Також я хочу звернути увагу на те, що будь-який штаб, як мінімум, там повинно бути, починаючи з куріння, обов'язково служба безпеки і фінансова служба. Відповідно, треба знаходити людей. Людей честі, людей впевненості, людей ідеологічно загартованих, людей, які вміють не відволікатися і не перейматися тим, що немає ніякого значення. Людей, які мають кінцеву мету і мають відповідні професійні ознаки. Це командирам легіонів саме перше завдання кадрове, саме кадрове. Далі, після другого національно-українського конгресу, я думаю, вже будемо створювати штаб навколо людини, яку ми оберемо, я думаю, по результатам роботи, головнокомандуючим Української національної армії. Ті, хто думає, що їм буду я, ви помиляєтесь, і якщо мене навіть будуть висувати, я буду відмовлятися. Все, що я можу і за що я здатний відповідати, це закордонні частини. Плюс тут така специфіка, що закордонні частини є окремою організацією від Української національної армії. Це зроблено саме для того, щоб захистити патріотів України від терору так званих правоохоронних органів цієї держави. На сьогоднішній день призначено 3 командира 3 легіонів. Це перший західний, другий центр і третій схід. Бачите, як по прямій лінії вийшло. На цьому тижні і до кінця наступного тижня буде призначено ще 2 командирів. Командира півдня в штабі в Одесі і командира північного сходу штабом в Харкові. Це обидві досить відповідальні теж ділянки боротьби. І командирів відповідних буде призначено. І їм треба буде також розбудовувати для початку тісне коло навколо себе у вигляді очільників відповідних служб своїх штабів. Це дуже важлива робота, бо коли правильну людину поставити на правильне місце, ви знаєте, людина розквітає, демонструючи свої здібності, талант і приносить багато користі руху, організації, взагалі загальному процесу. Якщо людину поставити неправильно, то, на жаль, на це буде витрачено, змарновано багато часу, бо людині дадуть кредит довіри, вона його, поки пройде якийсь час, поки вона його зруйнує, поки це розслідувати треба. Будь-які зміни кадрові, вони якби не дуже вітаються, хоча посування кадрів буде обов'язково, і це нормальний процес, і у нас іде, продовжується процес відсіву, і це нормально. У нас іде фільтрація зерняток від лушпиня. Абсолютно нормальний процес, особливо
в такому запущеному середовищі, яким є українське суспільство на сьогоднішній день. Другий національний український конгрес буде відбуватися у лютому місяці приблизно. Строки такі. Де? Ще не вирішено. І хочеться і на території України його провести дуже. З одного боку. З другого боку, коли подумаєш, скільки провокаторів тутушні і всього цього туди просто може потрапити і саботувати, по-перше, сам процес, по-друге, створити вони можуть небезпеку для учасників конгресу, то тут вже починаєш схилятися до думки, що може вже про проторений стежці треба йти і робити, проводити конгрес на території країни НАТО під захистом непідкупної поліції і в цивілізованих умовах. Ну це потребує зайвих трошки коштів. Ну тут же трошки теж, я думаю, щось треба придумувати. Я думаю, що суспільство і як діаспора, і мешканці України розуміють важливість цього процесу, і ми зможемо знову зібрати якісь кошти для допомоги тим, у кого коштів немає. Багато людей не мали можливість потрапити на перший національний український конгрес, але потрапили завдяки допомозі насамперед діаспори. Так що це все робиться. Ми продемонстрували, що ми це можемо зробити. Ми продемонстрували, що ми без якихось там авторитетів великих, да, і без Юліних грошей, і без Петіних грошей, і без ще якихось там Вовочкиних грошей з Кремля, і без чого завгодно, в чому нас тільки не звинувачили. Ми продемонстрували, що ми своїми власними силами, своєю власною єдністю, хоч ми на той момент були досить невеличкою групою людей, здатні щось робити, досягати результату і послідовно йти до своєї мети. Я думаю, що ми цю традицію будемо продовжувати і за допомогою нових, чесних, чистих людей або людей, які потрапили в цей бруд, нічого не поробиш, але бажають жити в чистоті, в світлі, за допомогою нових членів, за допомогою старих бійців. Ми впевнений, що можемо зробити будь-що завгодно. От. І методологія у нас є, як це робити. Одне одного ми можемо навчити і допомогти, і дійти до кінечної мети. На цьому я хочу подякувати. У мене починається мій робочий день, з котрого я, до речі, сплачую свої також членські внески в розвиток організації. І я вам всім бажаю продуктивного дню. Я вам всім бажаю позбавитися від зайвих людей. Не треба переживати за чисельність. Переймайтеся якістю. Забудьте про чисельність. Ви знаєте моє відношення до всіх цих закликів. Об'єднуватися з тими. Мене цікавить якість. Якісний матеріал зупинив багатомільйонну армію фермопилих під назвою «Спартанці». Да? Бо це був якісний матеріал. Тому чисельність, чесно кажучи, не цікавить. А якість є з чого вибрати. Тому давайте вишукувати якість. Дякую за увагу. Всім гарного настрою. І ми переможемо.